Під копірку апеляційний суд Києва залишив під вартою ще двох айдарівців. Це Микола Ляшчук та Олександр Бабич. Їм та ще трьом бійцям батальйону «Айдар» закидають бандитизм, завдання тілесних ушкоджень та викрадення людей. Сьогоднішні два засідання хоч і відбувалися під головуванням різних судів, проходили так само, як і вчорашні. Адвокати послідовно спростовували усі аргументи обвинувачення, а також наголошували, що підозрювані вже відсиділи понад 2 місяці в СІЗО і співпрацюють із слідством. Олександр Бабич на утриманні, окрім 2 малолітніх дітей, ще й батько-інвалід, який потребує цілодобового догляду. Прокурор же наполягав, що ризики перебування підозрюваних на волі не зменшились. Зрештою, Ляшчука і Бабича залишили під вартою до 13 липня. Ніхто не каже, що Ляшчук вже винен у вчиненні вказаних злочинів, а перевіряється лише факт наявності обґрунтованої підозри у вчиненні вказаних злочинів. А це передбачає те, що в матеріалах провадження є факти чи інформації про те, що особа, можливо, вчинила вказаний злочин. Це було очевидно, оскільки, по-перше, розглядала суддя Приндюк в колегії була, яка вже двічі судила одночасно за ґрати мого підзахисного в квітні місяці. Було очевидно її ставлення, так само було очевидно ставлення прокурора, оскільки саме цей прокурор Зубков на даний момент він ніс подання відносно народного депутата Мельничука. В цьому поданні відносно депутата він чітко вказує, що ці вже злочини начебто встановлені, вказує прізвище наших підзахисних.